Rockstar не хоче анонсувати GTA 6 цього року, говорилося в нещодавному інсайді. Жорстких обмежень за часом немає, тому багато співробітників не вірять у те, що вдасться закінчити розробку навіть до кінця 2024 року. У кращому разі GTA 6 перейде на етап полірування в середині 2025 року. Але на днях Rockstar через Сема Хаузера написали, що на початку грудня ми все ж побачимо трейлер довгоочікуваної частини. У 1998 році Rockstar Games була заснована на ідеї, що відеоігри можуть стати такою ж важливою частиною культури, як будь-яка інша форма розваг. Ми сподіваємося, що ігри, які ми створили, ви любите, і вони стали частиною цієї еволюції. Ми дуже раді повідомити вам, що на початку грудня ми випустимо перший трейлер наступної Grand Theft Auto. Цитата. Цей анонс, присвячений анонсу, вже став найпопулярнішим ігровим твітом за всю історію платформи X Твіттеру. Щось насувається. До речі, є шанс, що покажуть на цьогорічному Game Awards, тож слідкуємо всі разом. Вітаю, піпли! Сьогодні дуже багато цікавих, крутих новин, тож підтримайте мене вподобайкою і починаємо. За можливістю долучайтеся до спонсорства або патреону, це моя зарплата. Дякую і починаємо. BioWare показала новий тизер Mass Effect, в якому нічого не зрозуміло. Давайте далі. З'явилася нова інформація про майбутню мультиплеєрну гру Всесвіті Відьмака. CD Projekt шукає для проєкту під кодовою назвою Project Sirius старшого дизайнера рівнів, який, цитата, наповнить світ життям і смертю. Witcher Project Sirius, судячи з вакансій, буде з відкритим світом. У низці оголошень про вакансії на LinkedIn, зокрема в оголошенні про пошук старшого або головного дизайнера рівнів, з'явився опис професії, що має бути застосована в проєкті, який потребує простору, створеного у відкритому світі The Witcher, натхненному слов'янськими мотивами. Крім того, в оголошенні згадується одна з найінноваційніших ігор, що коли-небудь входили до франшизи The Witcher. За деякими даними, це має бути багатокористувацька гра, але з елементами одиночної гри, яка поважатиме оригінальний сеттинг у стилі відкритого світу, хоча, ймовірно, й матиме певні зміни. Зарубіжним блогерам не мені дали помацати аватар Frontiers of Pandora. Загалом критики та стрімери залишилися задоволені новинкою, похвалили паркур, приручення тварин і графіку. До недоліків віднесли відсутність міток на карті, через що на великих просторах легко заблукати. Сюжетку нової Call of Duty Modern Warfare 3 тривалістю 3 години. Бажаєте? Це було супер. Гравці масово скаржаться, що їм запропонували нудні місії з мінімум видовищних сцен, анімаціями типічної колди останніх років та погано розкритими персонажами. З вас $70 і 250 ГБ на SSD, будь ласка. Як на мене, пора закривати подібний конвейер, бо це вже занадто, або хоча б називати своїми іменами. До речі, якщо ви задаєтесь питанням, куди ті $70 за копію, так я вам відповім: на кулю в Лас-Вегасі. Розробники, мабуть, намагаються всіма способами заманити гравців. До речі, щодо перших оцінок шутера від критиків, це 53 бали зі 100, і цілих 0% рекомендують до проходження. Анонсовано гру про похмурий Лондон у дусі GTA Ends. Вона являє собою екшен у відкритому світі з елементами RPG і варіативним сюжетом. Місце дії – неблагополучні квартали Лондона. Ends мають випустити наприкінці 25-го року, але зараз на гру лише збирають пожертви на Kickstarter. То що вони там в 2025 році випускати зібралися, незрозуміло. Ends – це, звичайно, круто. Як і круто, що зовсім скоро обіцяють анонс GTA. Проте поки що це все лише слова, а до релізу ще чекати і чекати. Якщо хочеться поринути у світ викрадача з новими можливостями тут і зараз, Quant RP стане справжньою знахідкою. Це справжній український віртуальний всесвіт GTA з розширеними ігровими механіками. Керуй своїм справжнім ігровим життям, ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, працюй в Укрпошті чи на новій пошті, прямо як в житті. Доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай про патріотичні стікери. Можливо, ти хочеш бути лікарем, який рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Але не забувай, у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому дотримуйся їх, інакше працівники поліції дадуть тобі... Та окей, не переймайся.
розслабся, адже ще на проєкті тебе чекає різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів, які можна тюнінгувати як завгодно. Змінюй будь-які параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс. Встановлюй різноманітні обвіси, диски і зможеш бути самим крутим на районі. Якщо ж мама народила гангстера, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Окрім цього, сервер пропонує систему аердропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Квант, а почати гру буде краще за промокодом DIMAGE. Всі посилання в описі. Переходь та обирай свій шлях на Квант. А ось перші оцінки шутера від студії Teyon Nacon. Robocop Rock City на OpenCritic отримала 71 бал. Критики залишилися задоволені атмосферою гри, яка ідеально відтворює оригінал. З головних переваг виділяють візуальну складову, а також перестрілки. Серед недоліків гри виявилися посередній сюжет і деякі механіки. Також відбувся реліз першого сюжетного доповнення Хаос для гри Dead Island 2. У рамках цього доповнення гравцям належить досліджувати загадкову віллу на Малібу, де мільярдер має намір воскрешати мертвих за допомогою технокульту смерті. Розробники зі студії Dambuster обіцяли додати більше жаху, елементів сюрреалізму і нові способи знищення зомбі. Хто вже грав, розкажіть, чи так це. Інсайдери стверджують, що вони отримали доступ до дорожньої карти Stalker 2. За планами розробників, кінець листопада ознаменує завершення розробки гри. У грудні та січні буде проведення полірування білда гри та підготовку патчів першого дня. А близько 12-23 лютого в цьому проміжку очікується повноцінний реліз гри. Про саму гру було розкрито також більше деталей, але відверто нових почуто не було. У грі знову ж таки обіцяють новітню симуляцію життя, зокрема мутантів, що будуть по-різному вести себе вдень та вночі. Самі монстри матимуть свою унікальність, анімації, підвиди і все, що так хочуть бачити фанати в грі. Звичайно, що в грі унікальні звуки і ембієнт для атмосфери. Приділили увагу рольовій системі. Говорять, що тепер в грі можна відчути себе справжнім сталкером з власним білдом. Увагу аспектам симуляції, стрілянини, рольовому відіграшу та атмосфері в грі приділили максимально, адже завдяки ним кожне проходження зможе бути по-своєму унікальним та приємним. Також студія вкотре повідомила про те, що Stalker – це національний продукт, тому назва Чорнобиль тут невід'ємна, адже Чорнобиль в Україні. Проте ми пам'ятаємо про Чорнобиль. Поки новий павук добре продається і продає PlayStation 5, про Пітера Паркера забудуть. Майлз Моралес буде головною людиною-павуком у всесвіті ігор Insomniac Games, який рухає сюжет, підтвердили самі розробники. Доповнення Shadow of the Erde 3 до Elden Ring може бути співрозмірним із половиною оригінальної гри. Також один із головних ютуберів з ігор From Software з ніком Ороборо уточнив на своєму стрімі, що DLC триватиме близько 25 годин. Цю трансляцію, до речі, вже видалили, що може вказувати на достовірність. Але зізнатися, DLC вистачило декілька босів на 25 годин геймплею, це ж Souls-like. Жартую. Чи ні? У найближчі 2 місяці буде анонсовано масштабне доповнення для God of War Ragnarok. Журналісти стверджують, що отримали цю інформацію від надійного джерела у видавництві Sony. Яким чином буде представлене доповнення до Ragnarok, невідомо. Найімовірніше, на гравців чекає самостійна пригода Атрея різними світами, на що натякали в оригінальній God of War Ragnarok. Це також може бути тизер, геймплейна демонстрація або анонс на великому заході в дусі The Game Awards. Electronic Arts відключила сервери FIFA 18, 19, 20 та 22. Це означає, що геймери більше не зможуть зіграти в онлайн-режимах з іншими гравцями, включно з сезонами, кооп-сезонами, Ultimate Team і клубами профі, а також дивитися таблиці лідерів. Також вийшов трейлер Enshrouded, досить очікуваний кооперативний RPG-виживач у Steam. Ось його ключові особливості. Можна будувати величезні споруди та цілі фортеці. Споруди поступово заселяють NPC, великий відкритий світ і небезпечні підземелля. Руйнування за вокселями, просунута кастомізація, демо-версія гри тоне в позитивних відгуках, а мультиплеєр до 16 осіб. Enshrouded вийде в ранньому доступі 24 січня 2024 року.
Про Assassin's Creed Red тепер відомо більш конкретні деталі, такі як розмір карти чи геймплей, а не лише колір шкіри головного героя. Наприклад, карта буде великою, але не такою великою, як у Одіссі, і вона, ймовірно, охопить частину Японії. Також зменшить кількість маркерів на карті, щоб спонукати гравців активніше досліджувати світ гри. Нові ігрові механіки, такі як інструменти з грейфером, різні стійки, покращений стелс з можливістю викликати якусь темряву і в ній ховатися, та можливість вербувати ворогів для шпигунських операцій. Графіка також обіцяє бути ще кращою, NPC розумнішими і все те, що ми чуємо щоразу від нової частини. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся знову на хрюкане JC Game World. Творці Stalker 2 Серце Чорнобилю заперечують звинувачення в блокуванні російського блогера. Знову, нещодавно автор YouTube каналу Посідєлки у дєдушки Ейри повідомив про блокування свого аккаунту нібито за запитом JC Game World. Причиною цього блокування стало використання кадрів із трейлерів Stalker 2 Серце Чорнобилю, офіційних трейлерів. Однак представники студії JC Game World вже заявили, що не мають ніякого відношення до того самого блокування російського блогера. Мені здається, що я повинен прояснити цю ситуацію. JC Game World ніколи не зв'язувалася з автором цього каналу і не надсилала скарги на ці відео. Це листування веде хтось, хто намагається видати себе за співробітника JC. Звичайно ж, це не наша позиція як студії, ми взагалі не брали участі в цьому листуванні. Він також підтвердив, що це не перший подібний випадок, і раніше хтось вже видавав себе за співробітників студії в ситуації з каналами XBT і VG Times, господи. Відверто кажучи, дивлячись на контент, що роблять росіянці стосовно Сталкера, я б їх блоконув. В деяких випадках вони дійсно на це заслуговують, але страйкати компанії такі канали за використання офіційного відеоряду, я впевнений, у компанії є важливіші завдання на часі. 2023 рік став найкращим за кількістю високооціненних ігор за останні, на хвилиночку, 20 років. Рік ще не закінчився, а вийшло вже 25 ігор з оцінкою вище 90 балів, більше ніж у золотий час ігрової індустрії, у ті ж 2004, 2007 чи 2011 роки. Capcom не бачить різниці між модами та читами і збирається їх блокувати. Під час презентації розробники компанії заявили, що фанатські модифікації так само негативно впливають на ігри і тепер їх блокуватимуть через антипіратські програми та античити. Як щодо нових прогнозів від Сімпсонів? В одній з серій Бернс подарував дружині Твіттер за 3 копійки. Все через те, що колишній власник терміново продав компанію через фінансові проблеми. Його безпілотна ракета, що летіла на Марс, врізалася в МКС. І здавалося б, до чого тут Ілон Маск? Раніше Ілон Маск повідомив співробітникам X-Twitter, що зараз соцмережа коштує 19 мільярдів. А купив він її взагалі-то за 44 мільярди. Страйк акторів. Все. Домовилися з продюсерами про 3-річну угоду вартістю в $1 мільярд. Бонуси з показу контенту на стрімінгах, підвищення лімітів на охорону здоров'я та пенсійних лімітів, підвищення зарплат акторам другого плану та захист акторів від нейромереж. Тож найближчими тижнями мають відновити зйомки Дедпула 3, Гладіатора 2, продовження Бітлджуса і триквела Венома. Devolver Digital купила творців Astroneer за $40 мільйонів. Ще у 2014 році DD ледь не стала видавцем гри. У компанії виявилася схожа бізнес-культура, тому нинішня угода між ними була цілком очікувана. Точні умови невідомі, але Systemera Softworks продовжить підтримувати Astroneer. Крім цього, студія займеться новими проектами, про які вона поки не готова розповісти докладно. Японія оштрафувала Epic Games за несплату податків на протязі 3 років. Як з'ясувало токійське бюро, люксембурзький підрозділ компанії не декларував прибуток від транзакцій у Fortnite. Тепер Epic Games доведеться заплатити за це $23 мільйони. До речі, епіки заявили, що їх магазин досі не прибутковий. Вони вірили, що купувати ексклюзивність ігор принесе їм вигоду, але поки цього не сталося. Microsoft тісно співпрацює з InWorld AI для розробки інструментів для Xbox, які нададуть розробникам можливість створювати персонажі, розкривати історії та створювати квести за допомогою штучного інтелекту. Це довгострокове партнерство включатиме систему, яка надасть розробникам Xbox засоби для формування повних сценаріїв, діалогових дерев, ліній квестів та інших елементів гри. Хаян Чжан, генеральний менеджер ігрового ШАІ в Xbox, розповідає: у Xbox
Xbox ми впевнені, що завдяки вдосконаленим інструментам творці зможуть створювати ще більш непередбачувані та захоплюючі ігри. О Господи, допоможи. Sony більше не збирається робити ставку на ігри-сервіси так сильно, як раніше. Замість 12 таких проєктів компанія планує випустити всього лише 6. Це пов'язано з бажанням зосередитися на якості контенту, а не на його кількості. Окей, зрозуміло, компанія хоче попрацювати над якістю ігрового контенту, але коли можна очікувати новин про мультиплеєрну версію Last of Us і Horizon, оголошено не було. А роботу, нагадаю, над ними все ж продовжено. Розповім про ситуацію, а ви вже самі напишіть, що думаєте. Підліток із Флориди побив вчительку до втрати свідомості. Пізніше він визнав свою провину. Причиною конфлікту стала Nintendo Switch, яку у хлопця конфіскували за гру на уроці. Після чого він наздогнав вчительку в коридорі, повалив на підлогу і почав бити. Тепер йому загрожує до 30 років тюремного ув'язнення, і це просто щось неадекватне, як на мене. Може, треба до лікаря піти? Лікуватися хлопцю треба з такими реакціями на відбирання свіча. Ну і ще про Nintendo. Японець витратив $40 тисяч на акції Nintendo, щоб запитати про улюблену гру. Це дозволило йому потрапити на збори акціонерів, зустріти директорів особисто і запитати їх про долю гоночної F-Zero. На жаль, йому відповіли, що ремейка або продовження не буде, але його вчинок однозначно заслуговує на повагу. Хоч би сувенір якийсь дали. Рубрика «Що там в орків?». Розробники «Ніколи не вийде» Day Before показали трейлер і назвали дату раннього доступу вкотре. Що то буде, хто знає, але випробувати новинку можна буде з 7 грудня. І так, її повернули в Steam навіть. Я б не сказав, що трейлер показав щось нове, тож сподівань на хоч щось від гри від якутів, якщо не помиляюсь, не маю. В підтвердження чергового фіаско в інтернеті вже говорять, що трейлери ММО-виживача майже один в один злизали з трейлерів GTA 5, RDR 2 і Cyberpunk 2077. Також студія скопіювала музику і, судячи з усього, голос оповідача. Пряме порівняння зараз на відеоряді. І хайп, такий хайп. У першому доповненні руси проти ящерів, герої вирушать у космос. У рамках нового сюжетного доповнення геймерам належить вирушити на супутник Землі, виявити там базу рептилоїдів і запропонувати їм випити водиці байкальської. Звичайно, що. Я про це щастя ігрової індустрії говорив у відео в підказках. Студія Illusion Labs представила 2D-трасування променів, яке працює навіть у браузері. Усе це завдяки методу інженера Сема Бігоса, який дає змогу отримати такі вражаючі ефекти. Пограти в пінг-понг з рейтрейсингом можна за закріпленим посиланням в моєму телеграм-каналі, він в описі. Всім дякую! Якщо подобається канал, підтримайте спонсорством на Патреоні чи разовим донатом. Це знову ж таки допомагає мені в роботі. Тисніть вподобайку, підписку, діліться з друзями, адже в мене на цьому все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось!